О, мила пані, доброго ранку! Що робите в лісі в біля світанку? І вам, пане зайце, доброго ранку! Також рада бачити вас з позаранку. Ось вийшла трохи хмизу назбирати. Піч не горить, нема на чим набити воду. А вас, що пане в ліс занесло, у грунтовиці та не воду? У Палаці творчості – новорічне різдвяне дійство. Яскраве свято, яке створила талановита малеча із допомогою досвідчених вихователів і тренерів. Серед артистів – і юні гімнастки, виступи яких вражають майстерністю та грацією. За словами їхнього тренера, до цього виду спорту обирають лише кращих. Для того, щоб відібрати дітей, треба пластичність, гнучкість, музичність перевіряємо. Але в цілому, ви знаєте, що останній час, оскільки вид спорту молодий, то ми набираємо діток, буває, із 7-8 років, і вони вже мають певні результати і досягнення на змаганнях. Тому, скажімо, наполегливість і працелюбність, напевно, в першу чергу стоїть на першому місці у будь-якому виді спорту. На художню гімнастику записуються вже з 4-5 років. Дівчаток приваблює насамперед виняткова краса цього спорту. Та не приховуючи, й перемоги та слава не зайві. Мені подобається гімнастика тим, що вона допомагає підтримувати форму і бути дуже красивою. Вона не така тяжка, як деякий вид спорту. Вона підтримує форму і це дуже красивий вид спорту. Я хочу досягнути своєї мети і стати чемпіонкою. У прагненні бути сильними та красивими, переможними та успішними дітей підтримують і батьки. Кажуть, їхні донечки займаються по 2-3 години щодня і при цьому гарно навчаються у школі. Якщо хотіти, можна встигнути все, якби трошечки до тренування, домашнє завдання вчимо, потім, після. Ну, якби встигаємо. Їй дуже подобається займатися художньою гімнастикою, того з навчанням у нас проблем не виникає і вона самостійна дівчинка. Стрункість. Осанка гарна, тому мені це подобається. Вже їздили на змагання, відвідували в Хмельницькому, вже були на змаганнях, їздили в інші міста. Гордимося нашою дитиною і нашим тренером Оксаною Вікторовною. Вона дуже багато часу проводить з ними на тренуваннях. Сьогодні юні гімнастки мріють про велику залу, де будуть досягати ще кращих результатів, а згодом здобувати для рідної Хмельниччини та України олімпійські нагороди найвищого ґатунку. Тож сподіваються, що про їхні новорічні бажання почують і турботливі дорослі, наділені владою. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.